Вітаю, час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник та сурдоперекладачка Юліана Пугавкіна. І про події п'ятниці від наших журналістів далі у випуску. Плюс 307 нових випадків ковід. Саме стільки нових захворілих виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Антилідерство продовжує тримати обласний центр. Хворобу діагностували у 190 дніпрян. На другій сходинці – Кривий Ріг. Там ковід підтвердили у 75 мешканців. За інформацією МОЗ, за минулу добу наш регіон потрапив до п'ятірки територій, де зафіксували найбільший приріст недужих. Складна ситуація також у Харківській, Одеській, Сумській областях та Києві. Загалом в Україні черговий антирекорд – 5804 захворілих на коронавірус. Це майже на півтисячі випадків більше, ніж за попередню добу. Якщо вас не шокує кількість нових випадків захворівших на коронавірусну хворобу, і ви продовжуєте нехтувати правилами протиепідемічної безпеки, то я можу вас запевнити, що велика кількість тих людей, які сьогодні з'явилися в нашій статистиці, теж ще вчора говорили, що коронавірусу не існує. Я звертаюся до вас, шановні українці, що в нас коронавірус набирає обертів. І дуже важливо, щоб ви дотримались правил нової реальності, які встановлені в нашій країні. Прем'єр Денис Шмигаль скликає позачергову нараду через напружену ситуацію з коронавірусом. Про це повідомляє РБК «Україна» з посиланням на джерело в Кабміні. На нараду збирають усіх голів обласних державних адміністрацій, міністрів, а також секретаря Ради нацбезпеки та оборони. Після проведуть засідання Кабміну і, можливо, засідання Державної та регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. До місцевих виборів залишилося трохи більше 2 тижнів. Хтось вже визначився, за кого голосуватиме, хтось ще вагається. Яким політичним партіям зараз віддають перевагу жителі Дніпропетровщини і на вирішення яких проблем сподіваються? Про це соціологи поцікавилися у мешканців регіону. Загалом опитали 3600 респондентів від 18 років. Дослідження проводили з 25 до 27 вересня. За майже 2,5 тижні до виборів соціологічна служба «Смартпол» провела соцдослідження. Його замовила громадська організація «Інноваційний місцевий розвиток». В опитувальнику, який запропонували жителям Дніпропетровської області, було кілька запитань. Насамперед, у респондентів цікавилися їхніми політичними вподобаннями. За результатами опитування, на сьогодні долають 5-відсотковий бар'єр і проходять до регіонального парламенту 5 політичних партій. Партія «Опозиційна платформа «За життя», которая набирает 24,1% избирателей. Це серед тих, які вже определилися своїм вибором. Далі слідує це «Слуга народу», которая набирает 21,5%. І популярність пропозиції колеблеться на рівні 13,1%. Друге запитання, на яке попросили відповісти респондентів, на вирішення яких проблем вони очікують від майбутніх депутатів Дніпропетровської обласної ради. Із 3 можливих варіантів ответов наибольшее количество голосов, а именно 35,1%, набрали ожидания политического характера. Это именно отношения с центральной властью, защита интересов населения и территорий. 25,3% ожидают решения вопросов, связанных с развитием региона. И всего 11,9% избирателей в области ожидают решения коммунальных проблем. Социологическая служба провела дослідження в різних районах області 25 по 27 вересня. Загалом опитали 3600 жителів Дніпропетровщини від 18 років. Зробили це методом вуличного інтерв'ю. Похибка дослідження склали не більше 1,63%. В області вже определились основні лідери електоральних предпочтений. Это ОПЗЖ, партия, оппозиционная партия «За життя» и «Слуга народа». Этот показатель имеет стойкую тенденцию. И если мы посмотрим на результаты исследований, начиная с июля месяца, то тенденция только усиливается. Оксана Стриж, Данило Маков, Open News, телеканал «Відкритий».
МВС залучає мобільні групи та авіацію для реагування на протиправні дії під час виборів. Про це під час наради заявив перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. За його словами, 25 жовтня порядок забезпечуватимуть майже 140 тисяч правоохоронців та авіаційні підрозділи системи МВС. У регіонах створені оперативні резерви для реагування на виклики та загрози, які можуть відбутися в день виборів. На охорону виборчих бюлетенів залучать 47 тисяч поліцейських. За місяць виборчої кампанії кількість складених адмінпротоколів та розпочатих кримінальних проваджень значно перевищує аналогічні показники під час парламентських виборів, наголосили у відомстві. За 32 дні виборчого процесу ми зареєстрували, як вже було сказано, майже 3 тисячі заяв та повідомлень про події. Станом на такий же день, тобто на 32-й день парламентської кампанії, було зафіксовано всього 537 заяв, а під час першого туру президентських виборів 614. На сьогодні розпочато дійсно 219 кримінальних проваджень. До виконання бойових завдань готові. Державна компанія «Артем» завершила випробування першої партії некерованих авіаційних ракет РС-80, виготовлених для Міноборони України. Про це повідомила прес-служба «Укроборонпрому». Вогневі випробування пройшли успішно і підтвердили відповідність технічним вимогам і стандартам якості, йдеться в інформації. Реактивні снаряди призначені для ураження броньованих і неброньованих наземних цілей. Крім того, ракети можуть стати не тільки на озброєння авіації, а й використовуватися на наземних платформах і десантно-штурмових катерах. Тактильна плитка, ліфт, нові пандуси та сходи. У Дніпрі відремонтували перший поверх Центру медико-санітарної допомоги номер 5, який на вулиці Великій Діївській. Будівля не знала оновлення майже 40 років і наразі після осучаснення відчинила двері для пацієнтів. Завітали до медзакладу і журналісти відкритого. Центр медико-санітарної допомоги номер 5 не впізнати. У медзакладі оновили ганок, пандуси та сходи. Не забули й про батьків з малечою. Для них облаштували дитячий куточок. Медики трансформаціям радіють. Ремонт був дуже необхідним, так як під'їхати неможливо було ні на колясці, ні людям з милицями. Неможливо було дійти. Сходи весь час ламалися, відпадали, кафель руйнувався. Він був дуже слизький. У медустанові оновили і ліфт. Тепер він здатен підіймати до 1 тонни. У холі осучаснили реєстратуру та роздягальню. Двері у приміщеннях відчиняються автоматично. Підлогу виклали тактильною плиткою та розмістили таблички зі шрифтом Брайля. Усе для зручності людей з інвалідністю. Усі показчики, таблиці, схеми, стрілки на полу, які ведуть до відповідного місця, до місця для візочків, до реєстратури, місце, де маломобільна група може поговорити з реєстратором, визвати реєстратора. У будівлі центру дві амбулаторії. Вони обслуговують понад 40 тисяч пацієнтів на рік. Люди радіють, нарешті в лікарні створили комфортні умови. Желательно продлить це на всю поліклініку, а не тільки на вход. У больниці скільки років, тут как бы, конкретно ніяких робіт не велося. А зараз молодці, дуже все замечательно. Ну, до цього не зовсім удобно було, заїзду не було. Ступенечки немножко підводили. Ну, зараз вроде снаружи красиво. Перший поверх амбулаторії привели до ладу за 3 місяці. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Нова послуга. Під час пандемії в українських батьків є можливість безпечно зареєструвати своїх новонароджених дітей. Для цього працює онлайн-сервіс «Є-малятко» на порталі «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Сервіс дозволяє дистанційно зареєструвати народження, місце проживання немовляти, замовити доставку свідоцтва про народження прямо додому, отримати допомогу при народженні. Раніше, щоб зареєструвати дитину, потрібно було обійти з десяток установ і забрати з кілька десятків документів. Тепер це можна зробити швидко і без черг. В «Є-малятко» до 9 послуг.
Квест Дніпром, туристичний інформаційний центр, разом з українською компанією Walk Your Like презентували безкоштовний мобільний додаток для туристів. У ньому екскурсії нового формату. Йдеться про смарт-туризм з елементами квесту. У розробці застосунку допомагав сертифікований гід. Для квесту обрали два популярні маршрути – Соборну гору, де височіє Преображенський собор, та набережну Дніпра. Вирушила на екскурсію і знімальна група відкритого. Марія – корінна дніпрянка. Каже, частенько з друзями прогулюється набережною та жодного разу не замислювала, скільки цікавих місцин там можна побачити. Аби екскурсія була не банальною, а з елементами квесту, в Дніпрі для туристів запустили безкоштовний застосунок. Дуже люблю Дніпр і в свободне час вирішила більше все-таки узнати його історії. І, як мені кажеться, в формі квесту це буде не тільки познавательно, але ще й цікаво і достатньо весело. Аби вирушити на екскурсію з елементами квесту, треба завантажити безкоштовний мобільний застосунок та зареєструватись. Тепер вперед до пригод. Перша локація квеста – це ресторан. Нужно зробити фотографію на його фоні. Все, готово. Час проходження квесту обмежений, тому рушаємо до наступної локації. Щоб розгадати всі цікавинки набережної, треба пройти 10 локацій та відповісти на запитання. Следующая локация – это памятник, который называется «Планета Нобеля». Тут нужно ответить на вопрос. В завещании Нобеля предусматривалось выделение средств на награды по нескольким направлениям. Сколько направлений указывалось в завещании? По-моему, 5. Правильно. Організатори сподіваються, такі смарт-екскурсії – пізнавальне дозвілля під час карантину. Адже немає необхідності замовляти екскурсії, можна подорожувати самостійно. Створював квести професійний гід. Екскурсії були розроблені таким образом, щоб познайомити туристів, ну і, в принципі, жителів нашого міста з історією міста, з якими-то цікавими локаціями, як історичними, так і сучасними, і щоб наш міст побачили таким динамічним, з козацькими корнями, патріотичним і сучасним. Безкоштовний мобільний додаток для туристів запустили туристичний інформаційний центр Дніпра та компанія Walk Your Like. Поки що в застосунку доступні дві екскурсії – Соборною горою та набережною. Незабаром з'явиться квест історичною частиною Дніпра. Такі екскурсії можна пройти і в інших містах України, зокрема Києві та Львові. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаю вам яскравих вражень та цікавих подорожей. А більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з «Відкритим». На все добре.